час пішов. Добрий день чи добрий вечір. На наш клич в інтернеті відгукнулося багато наших земляків. Ну і, напевно, і перед ними треба через інтернет відзвітувати. Саме перший, хто відгукнувся, це в Англії Микола Гевчук організував хлопців-українців, і вони придбали для АТО, учасників АТО, 25 пар англійських берців. Потім передачі ще були з Кривого від Скопик Наталі і Деменчук Лідик. Ну, я не знаю, він там організовувався. Вони напівволонтери такі получилися в нас. Крім того, на нас виходили самі за границі через дзвінки люди. І вийшла отака картина. Сім'я Шуляк. Ну, не всі хотіли озвучити, але, напевно, буде справедливо, кого можемо, ми озвучимо. Сім'я Шуляк передала 400 євро. Сім'я Гайдамаха, Люда і Віталій, передали 200 доларів. Лідик, знову ж таки, Деменчук, привіз 210 євро. Ну, він скаже, хто там іменно давав. І Ковтун Наталя, така наша землячка, вона хоч і не живе в Скалоті, але вона теж, вона... Як? Люда, вибачайте, вона передає в Львів, ну і нам відкликнулася, передала нам 100 євро. Крім того, я говорив, що Скопик Наталя передала передачу і Лідик привіз. В загальній сумі вийшло більше 18 тисяч, і на ті гроші ми змогли купити термобілизни 30 комплектів, гольфів 80 штук, 50 пар чобіт зимових, 30 пар рукавиць, це вже на залишки, стілків 100 пар, шапків 120, шапки, спортивні шапки, теплі спортивні шапки 120 пар, ну і палаток 6 штук. Крім того, друзі мої, базарні під Волочиськи, 3200 зібрали гривнями, ну і ще один підприємець там дав брезенти нам. Ну, то теж то війшло в ту загальну суму. Загально ми витратили з базарними 21 тисячу з половиною. Що можемо сказати? Можемо тільки подякувати, що нам повірили. Ми постараємося якомога доставити тим, кому, верніше, ми постараємося доставити тому, кому якнайбільше того треба. Ну, дякуємо. Сергій, крім того, то я з Калацькими займався місцем, а Сергій займався трошки глибше і дорожче, і більшим. Mm-hmm. Ну, і транспорт нас підвів, а таке дороге, то ще Сергій організував. Почаю, Тетяна, прибутник музею, разом з Тарасом і помічником. Ми організували два генератори дизельних, 5-кіловатних, вартість одного 14 тисяч гривень, продукти, консерви, консервація, м'ясні консерви, рибні, тобто повністю весь провіант, бараболю, моркву, бурачки, ото все вони заготовили відносно провіанту, макарони, крупи. І дуже велике дякую нашому штогерню Ігорю Богдановичу, який теж доклався до нашої поїздки. Отець Віктор, так, ми забули. Наш... Отець Віктор через палатку, яка стоїть тепер в центрі міста, 4 тисячі ми взяли нас на дорогу, ну скільки витратимо, не знаємо. Може, дасть Бог, по мінімуму знайдемо. Пошкаюсь, Дмитро Богданович, відповідальний. А якщо ні, так, якщо ні, то привеземо, тут ми чекаємо. Ну і саме головне ми забули, от до кого ми зверталися найбільше, і от є перші вісточки з Калацьки. От вони. Не згадали, вибачайте, може колись не згадали, але старалися всі. І наш великий меценат, який завжди
першу поїздку допомогу і допомагаю. Ну, ми його не називаємо. І ще одне, от забули, дуже важливе, напевно, бо всіх перерахували, хто дав, а одну жінку не перерахували. Не тому перерахували, що ми забули про неї, а вона, вона не назвалася. Вона просто через перевізників передала 150 євро і дзвонила до нас, ну не назвалася. Благородна мета, і просила просто передати тому, кому треба. А прізвища ми не знаємо. Ну дякую, їй дякую. Може колись зустрінемося. Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але відвіти звав нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятає Богородице, спаси нас, Пресвятає Богородице, спаси нас, Пресвятає Богородице, спаси нас. І їх щасливо, щоб повернулися додому, а ми будемо молитися за вас, щоб ви щасливо приїхали. Дякую, дякую. Щасливо і добре. Шановне товариство, до нашої волонтерської акції «Тернопільщина бійцям АТО» приєднуються жителі Скала та і всі благодійники, вихідці із цього міста, а також, виїжджаючи звідси, з цього чудового міста, цей бус везе гуманітарну допомогу від жителів Тернопільського району, сіл Ступок, Чернелів, Руський і Жовтневе. Тож велике спасибі усім жителям і Скалата, і також цих сіл за цю допомогу, яка буде через добу доставлена нашим бійцям у місто Дебальцеве, під Донецьк і Волноваху. Дякуємо щиро всім.